вже пройшли навчання? На посадку. А де боєприпаси? От хвостовики бомб виглядають за. Вже атакувати з 8 до 2 кілометрів. От ми бачимо систему лазерного наведення, високоточну зброю. На точність потрапляння була менше, ніж 1 метр. І перше випробування безпілотників «Яхтар», які поставлені на озброєння української армії, пройшли успішно. Я вітаю всім Збройні Сили України, я вітаю наших партнерів з Туреччини, я вітаю всім український народ. У нас сьогодні з'явилася абсолютно нова зброя, ударні безпілотники. Ви бачите камеру, яка працює безпосередньо на безпілотники. Ви бачите точність попадання. На сьогоднішній день з'явилися абсолютно нові можливості і у сил точного значення, у спеціальних операцій Збройних сил, і у українських десантників, і у інших частин, частин моторизованих, які будуть матиме озброєння зазначеної комплекції. Щойно я, як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, брав участь в випробуванні ударного безпілотного літального апарату «Байрактар» турецького виробництва, випробування якого відбувалося тут і зараз. І я хочу наголосити, що за своїми характеристиками цей безпілотник є один із найкращих. «Байрактар» побив світовий рекорд в класі тактичних середньовисотних безпілотних літальних апаратів за тривалістю польоту, протримавшись в небі понад добу на висоті 8 кілометрів. Він може нести ракетне озброєння, успішно знищуючи укріплення противника, в тому числі вражати морські цілі. І коли я звернувся до мого друга, пана Реджепа Тейпа Ердогана, і ми відверто розповіли про нашу нагальну потребу, він вчинив як справжній друг і стратегічний партнер. Переговори були швидкі, предметні, і ось бойові пташки вже нарешті в Україні. І я щиро вдячний президенту Туреччини пану Ердогану. З надходженням безпілотних літальних апаратів «Байрактар» до Збройних сил України наші спроможності протистояння ворогу значно зростуть. Сьогодні ми вже можемо сказати, що один із найбільш ефективних безпілотних літальних апаратів під час випробування вразив ціль, точність була попадання менше 1 метру відхилення, що означає, здійснено було, зроблено на відмінно. Ми маємо абсолютно унікальні характеристики, і постачання було зроблено в дуже стислі терміни.